Привіт! В цьому відео ми, це підсумкове відео по п'ятому розділу Syllabus OSTQB Certified Tester Foundation Level. В цьому відео ми будемо працювати з тестами, але для початку, все ж таки, для цього розділу зробимо певні узагальнення і спрощення, можливо. Це, в принципі, презентація зроблена на основі тих записів, які я робив під час тренінгу, який проводився кілька років тому фірмою, з якою я співпрацював, і сподіваюся, ці слайди будуть вам для вас корисними і допоможуть, і спростять, можливо, в принципі, вам життя, так, в контексті підготовки і освоєння матеріалів ISTQB. Отже, поїхали. Перший слайд у нас тестова організація, так? І тест організейшн. І тут у нас мова йде про рівні незалежності, levels of independence. Йдемо від найменшого рівня незалежності до найбільш незалежного такого рівня. Отже, перший такий рівень no independent tests. Наступний рівень independent tests within the development teams, independent test team or group within the organization, independent tests from the business organization or user community, independent test specialists for specific test types, usability tests, security tests, etc., independent tests outsourced or external to the organization. Отже, відсутні незалежні тестувальники. Наступний рівень – це незалежні тестувальники в групах розробників. Далі, незалежна тестова група або група всередині організації. Далі, незалежні тестувальники від бізнес-організації або спільноти користувачів. Так? І після цього у нас незалежні тестові спеціалісти з тестування для певних типів тестування, наприклад, тестувальники юзабіліті, тобто зручності використання, або тестувальники безпеки, security тестери. Далі. І останній рівень, найбільш незалежний, це незалежні тестувальники, які, з якими укладено контракт на аутсорсинг або зовнішні тестувальники для певної організації. От таким чином. Наступний слайд стосується завдань тестового менеджера. Отже, тест-менеджер. Plan the tests, select tools, test approaches, estimating the time, effort and cost of testing, acquiring resources, defining test levels, cycles and planning incident management, decide if automation is needed, decide what test environment are needed, introduce and analyze metrics from monitoring, adapt planning based on monitoring, write test summary reports. Отже, тестовий менеджер, бо менеджер тестування, планує тестування, обирає інструменти, підходи для тестування, оцінює час, зусилля та вартість тестування, як затребування ресурсів для тестування, визначає рівні тестування, цикли та планує управління інцидентами, вирішує, чи потрібна автоматизація. Вирішує, які тестові середовища потрібні, представляє та аналізує показники моніторингу, адаптує планування на основі моніторингу, пише підсумкові звіти про тестування. Тепер у нас роль тестувальника, тестер. Create test specification and review tests. Use test administration and management tools and test monitoring tools. Prepare and acquire test data. Implement tests on all test levels. Run automated tests. Review and contribute to test plans. Отже, тестувальник створює специфікації тесту та переглядів, як рев'ю тестів, так перегляд тестів, використовує інструменти адміністрування та керування тестами, а також інструменти моніторингу тестів, готує та отримує тестові дані, впроваджує тести для всіх рівнів тестування, виконує
автоматизує тести або запускає, автоматизує тести, переглядає плани тестування та вносить свій внесок у такі тестові плани. Наступний теж такий слайд, в принципі, тут частково про тестову документацію, послідовно так про різні рівні тестових документів. Test planning and estimation. The outline of test planning document is covered by the standard for software test documentation IEEE E829. Test policy organization, test strategy product, master test plan project, level test plan, more details. Отже, структура документа з планування тестування розглядається стандартом відповідно тестування програмного забезпечення 829. Політика тестування, це у нас тест полісі, політика тестування, це рівень організації, стратегія тестування, це рівень продукту, як мастер тест план, це у нас рівень проєкту, так можна сказати, як певний такий узагальнюючий тестовий план, генеральний тестовий план, і план перевірки певного рівня, тестовий план для рівня тестування, так це більш деталізований такий. Отже, це стосовно цих заміток. Тепер ви бачите, у нас тут певна така схема, тестовий план, тест дизайн специфікейшн, так, у нас відповідно специфікація і тестування, тест кейс специфікейшн, специфікація для відповідно тест кейсів, тест procedure специфікейшн, вже специфікація для тестових процедур, тест item transmittal report, це у нас відповідно звіт про передачу певного тестового айтма, тобто це фактично звіт про готовність, можна сказати, до тестування. Далі виконання безпосередньо тестів, де у нас тестові логи, так, і тест incident report, це фактично у нас report, звіт про дефект. Так, і в результаті в кінці у нас формується тест summary report, вже безпосередньо підсумковий звіт про тестування. От таким чином. Йдемо далі. І у нас мова піде про тест, вибачте, про тест planning activities. Отже, test approach, test planning activities, test approach and test procedures, including definition of the test levels and entry and exit criteria, risks and objectives of testing, what to test, what roles will perform the test activities, what resources needed and who is going to use them, how the test activities should be done, how the test results will be evaluated, metrics for monitoring and controlling test preparation and execution, defect resolution and risk issues, scheduling test analysis and design activities, test implementation, execution and evaluation, test documentation, amount, level of detail, structure and templates, integrating and coordinating the testing activities into the software life cycle activities. Отже, як види діяльності тестового планування, підхід до тестування та процедури тестування, включаючи визначення рівнів тестування та критеріїв входу та виходу, ризики та цілі тестування, що тестувати, які ролі виконуватимуть тестову діяльність, які потрібні ресурси та хто їх використовуватиме, як повинні проводитися тестові дії, як будуть оцінюватися результати тестування, метрики для моніторингу та контролю підготовки та виконання тестів, усунення дефектів і проблеми із ризиками, планування аналізу та проєктування тестів, впровадження, виконання та оцінювання тестів, тестова документація, обсяг, рівень деталізації, структура та шаблони, інтеграція та координація діяльності з тестування в діяльність життєвого циклу програмного забезпечення. От таким чином. Тепер у нас піде мова про тестовий план, зміст тестового плану. Отже,
Ви бачите тут різні рівні тестових планів від узагальненого, генерального. Потім ви бачите, для різних рівнів тестування у нас є теж тестові плани для компонентного тестування, інтеграційного тестування, системного тестування і acceptance рівня, так, приймального тестування. Далі там всередині цих тест-планів може бути подальша деталізація. На прикладі системного тестування ви бачите відповідно тест-дизайн специфікейшн, специфікація для дизайну тестування, для розробки тестування, і деталізація вже там далі йде по тест-кейсам. Тест-кейс 1, 2, 3. От. Ну і безпосередньо вже ви бачите тут у нас як зміст тестового плану: тест-план identifier, references, introduction, test items, software risk issues, features to be tested, features not to be tested, approach, item, pass-fail criteria, suspension, resumption criteria, test deliverables, remaining test tasks, environmental needs, staffing and training needs, responsibilities, schedule, planning risks and contingencies, approvals, glossary. Отже, цей ідентифікатор плану тестування, список посилань певних, introduction, вступ, так, тестові елементи, тестові айтеми, ризики для певні ризикові як питання для програмного забезпечення, функції для фічі для перевірки, фічі, які не підлягають тестуванню, підхід до тестування, критерії проходження, не проходження, так, тобто pass-fail критерії, критерії призупинення, відновлення тестування, результати тестування, remaining task, тобто тестові завдання, які залишаються, так, для роботи, тобто залишкові певні тестові завдання, так, екологічні якісь, ну, не екологічні, я вибачаюся, environmental needs, тобто потреби середовища, тобто тестове середовище, яке нам потрібно для роботи, і відповідно ми його готуємо і для того, щоб в подальшому використовувати його для тестування, вже заговорюватися. Почав, бачу слово environment і кажу екологія. Вибачте. Так, далі 14-те це у нас staffing and training needs, це потреби в кадрах і в навчанні, так, в тренінгах, тобто responsibilities обов'язки, schedule як розклад, графік, планування певних ризиків і певних непередбачених ситуацій, approvals, тобто якісь дозволи, так, approve, тобто, так, і глосарій, який використовувався, тобто роз'яснення. От таким чином йдемо далі. І наступне у нас критерії входу-виходу. Entry-exit criteria, entry criteria, test environment availability and readiness, test tool readiness in the test environment, testable code availability, test data availability. Отже, тестове середовище, його доступність, його готовність. Далі, як готовність тестових інструментів в тестовому середовищі, доступність коду для тестування, доступність тестових даних або наявність тестових даних. Exit criteria, thoroughness measure, such as coverage of code, functionality or risk. Estimates of defect density or reliability measures, cost, schedule, such as those based on time to market, residual risk, such as defects not fixed, or lack of test coverage in certain areas. Отже, критерії виходу це у нас ретельність певних, як мір, певних засобів, таких як покриття коду, функціональність або ризик певний. Далі, оцінка щільності дефектів та або надійності вимірювання, так, тобто вимірів. Витрати, кост витрати, так, і далі у нас schedules, графіки такі, які базуються на
часу до виходу на ринок, так? Time to market. І залишкові якісь ризики, такі як дефекти, які не були виправлені, не були пофікшені, недостаток тестового покриття в окремих областях, мається на увазі певного програмного забезпечення, яке розробляється. Тест estimation, тестова оцінка, так? Metrics-based approach, expert-based approach, characteristics of the product, test basis, the size of the product, the complexity of the problem domain, the requirements. Characteristics of the development process, the stability of the organization, tools used, test process, skills of the people involved, and time pressure. The outcome of testing, the number of defects, and the amount of rework acquired. Отже, підхід на основі показників або підхід на основі експертів. Два підходи, так? На основі показників і на основі експертної оцінки. Тобто характеристики продукту, тестова база, розмір продукту, складність предметної області, вимоги. Характеристики процесу розробки, стабільність організації, інструменти, які використовуються, процес тестування, навички залучених людей і як фактор часу. Результат тестування, кількість дефектів і обсяг необхідних доопрацювань. Тобто це все, по суті, такі дані, такі певні фактори, які нам потрібні для відповідно тестової оцінки. Так? Йдемо далі. І тест процес моніторинг and control. Тут ви бачите, у нас трикутник якості. З одного боку у нас scope, тобто обсяг робіт, з іншого боку у нас бюджет, і з іншого боку у нас час на виконання проєкту. Далі, тест процес моніторинг and control, тестовий процес тестового моніторингу, так, і контролю. Тут у нас мова йде про defect density і failure rate. Отже, defect density – the number of defects identified in a component or system divided by the size of the component or system, expressed in a standard measurement terms. Lines of code, number of classes or function points. Failure rate. Failures per unit time, failures per number of transactions, failures per number of computer runs. Отже, щільність дефектів, кількість дефектів, виявлених у компоненті чи системі, поділена на розмір такого компонента чи системи, виражений у стандартних значеннях для вимірювання, наприклад, рядків коду, або кількість класів, або певних функціональних точок, так, function points, точок функцій певних. І частота відмов, failure rate, або частота збоїв, можна сказати. Кількість збоїв на одиницю часу, кількість збоїв по відношенню до кількості транзакцій, кількість збоїв стосовно кількості запусків, наприклад, комп'ютера. Так? Йдемо далі. І тест прогрес моніторинг, моніторинг тестового процесу. Provide feedback and visibility about test activities. Metrics are used to assess to progress. Percentage of work done in test case preparation. Percentage of work done in test environment preparation. Defect information. Test coverage of requirements. Risks of code. Subjective confidence of testers in the product. Dates of test milestones. Testing costs. Including the cost of future found bugs. Отже, тут стосовно відповідно процесу тестового моніторингу, моніторингу тестування, вибачте, тест-прогрес, так? Забезпечити тут питання, забезпечити зворотній зв'язок
важливо, так, і наочність щодо тестової діяльності. Використовуються тут різні метрики, метрики для оцінки відповідно прогресу тестування, відсоток виконаної роботи при підготовці тестів, відсоток виконаної роботи з підготовки тестового середовища, інформація безпосередньо про дефекти, тестове покриття вимог, ризиків або коду, суб'єктивна довіра тестувальників до продукту або впевненість тестувальників у продукті, дати майлстоунів, тобто важливих таких точок для тестування, так? Витрати на тестування, включаючи вартість майбутніх знайдених помилок, тобто необхідні витрати для знайдення майбутніх якихось багів. Це теж важливо, але це вже з точки зору менеджерів для відповідного розуміння можливостей там залишкових бюджету, щоб знайти ще як зосередити певні зусилля, наприклад, на найбільш ризикових у певних областях для знаходження дефектів. Тобто including the cost of future found bugs, як вартість або витрати на знайдені у майбутньому баги, якщо дослівно, так, як це перекладати. Далі, звітування про тестування. The outline of a test summary report is given in standard for software test documentation 829, summarizing information about testing endeavor, what happened during a period of testing, analyzed information and metrics achieved, results achieved, the adequacy of the test objectives for that test level, the adequacy of test acceptance taken, the effectiveness of the test testing with respect to the objectives. Отже, опис підсумкового звіту про тестування наведено відповідно в стандарті 829-му. Узагальнення інформації про тестування, що сталося під час тестування, проаналізувати інформацію та відповідно як досягнуті показники, метрики, результати, які були досягнуті, адекватність цілей тестування для певного рівня тестування, адекватність використаних тестових підходів, ефективність тестування щодо поставлених цілей. Тут, звісно, можуть казати, що в принципі стандарт для нас сілобус, як ви бачили, посилався на стандарт 29.119 в контексті тестової документації. І тут можуть критикувати і казати, що стандарт 829 дещо застарілий, тим не менше в ньому теж є важлива така достатня інформація, яку можна використовувати. Ну, це в принципі, знову ж таки, це рівень менеджерів. Просто важливо знати, що такий стандарт він існує, і знати приблизний його зміст, що в ньому знаходиться, тому що іноді по самому стандарту і його змісту можуть зустрічатися тести. От таким чином. Тобто це такий момент просто для замітки. Так. Тестовий контроль. Test control describes any guiding or corrective actions during test cycle, making decision based on information from test monitoring, reprioritizing tests, changing the test schedule due to availability or unavailability of a test environment, changing an entry criteria. Отже, тестовий контроль описує будь-які керівні чи коригувальні дії під час тестового цикла, прийняття рішень на основі інформації тестового моніторингу, зміна пріоритетів тестів, зміна як розкладу тестування через наявність або відсутність тестового середовища і зміна у критеріях, у вхідних критеріях, так? У вхідному критерії. Менеджмент конфігурації, configuration management. Establish and maintain the integrity of the products. All should be linked. Configuration management helps to uniquely identify and to reproduce the tested item, test documents, the tests and the test harness. Control changes to those characteristics. Record and report change. Processing and implementation status.
Verify compliance with specified requirements. Отже, встановити менеджмент управління конфігураціями. Відповідно, тут відбувається встановлення та підтримка цілісності продуктів. Створюється певним чином такий взаємозв'язок. Тут all should be linked, все повинно бути залінковано, тобто пов'язано, так можна так сказати. Керування конфігурацією допомагає унікально ідентифікувати елемент, який тестується, тестові документи, безпосередньо самі тести, тест-харність, тобто так звані, вибачте, тестові джгути, контролювати зміни цих характеристик, записувати та фіксувати та повідомляти про так, певні такі зміни. Статус обробки та реалізації також фіксується, допомагає відповідно управління конфігурацією фіксувати, так? І перевірка відповідності як встановленим вимогам, так? Verify compliance with specified requirements, тобто як дослівно це як верифікація, перевірка відповідності вимогам, можна сказати, специфікації, так? Ризик і тестування, risk and testing. Тут ви бачите схему, initiation, ініціація, потім risk, аналіз ризиків. В межах аналізу ризиків у нас ідентифікація ризику, як estimation і evaluation. Ну, це як оцінювання ризика, так і оцінка певна ризика. Ну, це estimation і evaluation, це такі певні слова-синоніми, можна так сказати. Тобто, по суті, і estimation, і evaluation, це синоніми, так вони перекладаються як оцінка. Тобто, в літературі іноді це виділяють як підвиди такі, безпосередньо risk assessment, оцінки ризика. Тобто і те перекладається як оцінка ризика, тільки якщо в контексті risk assessment, так, то risk estimation трохи раніше відбувається, оскільки він оцінює певні негативні наслідки, так, робить оцінку, скажімо так, можливих збитків, так, від ризику, а risk evaluation підбиває, так би, підсумки. Ну, тобто, такої, я б сказав, кардинальної різниці немає і перекладається однаково. Ну, тим не менше, ну, така схема була в матеріалах, які нам показували і розрізняли. Можливо, це такий якийсь принциповий момент. От. Ну і risk mitigation – це, в принципі, реакція на ризик. Тут у нас design, implement, monitor. Тобто розробити певну реакцію на певний ризик, впровадити її, моніторити в подальшому цей ризик. Тобто або ми щось робимо, або ми, наприклад, взагалі ігноруємо цей ризик, або ми його приймаємо, так, і або намагаємося перекласти на от таким чином. От, так, що тут нам написали? Що я тут написав? Так, risk can be defined as the chance of an event occurring and resulting into a potential problem. The level of risk will be determined by the likelihood and the impact. Отже, ризик можна визначити як можливість того, що подія станеться та призведе до певної потенційної проблеми. Так? Тобто матиме негативні наслідки якісь. Рівень ризику визначатися дослівно, так, will be determined, буде визначатися імовірністю цього ризика і його, так би мовити, впливом, наслідком, так, от таким чином. Далі, ой, вибачте, у мене щось не переключається, так, так, о, вибачте, так, проєктний ризик, проєктні ризики, project risks. Ну, тут типи ризиків, ви бачите, тут одразу і проєктні, і продуктові ризики. Project are the risks that project risks are the risks that surround the project's capability to deliver its objectives. Ну, тут я щось, я коряво якось написав, мабуть, все ж таки тут варто написати project risks.
potential failure areas in the software or system are known as product risks. Тут, по суті, визначення даються ризикам, так, продуктовим і проєктним. Тут я трошки не допрацював з цим слайдом Project Risks. Давайте так напишемо, мабуть, так буде краще. Project Risks and Project Risks and Product Risks. Я вибачаюсь, таке буває. Отже, ну що таке тут? Проєктні ризики – це ризики, пов'язані зі здатністю проєкту досягати своїх цілей. Потенційні області збою в програмному забезпеченні або системі відомі як ризики продукту. Тобто ризики продукту – це потенційні області збою в програмному забезпеченні або системі. Проєктні ризики – це ризики, пов'язані зі здатністю проєкту досягати своїх цілей. Проєктні ризики – organizational factors, people and skills, technical issues, requirement, environment, code, supply issues і contractual issues. Тобто це у нас відповідно організаційні фактори, люди, відповідно їх навички, необхідність там тренінгів тощо. Технічні питання – це вимоги, середовище, код, питання постачальників і питання якісь контрактні, так? Тобто по контрактних нюансах контракту, певного, можливо, проєкту, над яким ми працюємо. Відповідно, він регулюється, можливо, певним контрактом, певними зобов'язаннями. Це теж, відповідно, чим більш жорсткі умови такого контракту, тим більші можливі певні якісь ризики і конфлікти з потенційним клієнтом. Далі продуктові ризики, failure prone software delivered, відповідно, the potential that the software hardware could cause harm to an individual company, poor software characteristics, for example, functionality, reliability, usability and performance, and data integrity, software that doesn't perform its intended functions. Отже, тут у нас відповідно доставлено програмне забезпечення. Вибачте. Тобто, failure prone – це таке програмне забезпечення, яке є стійким до збоїв. Тобто, поставлено поставка, можна сказати, поставка програмного забезпечення стійкого, поставка або не поставка програмного забезпечення стійкого до збоїв. Так? Потім, потенційні, the potential that the software, потенціал, з який програмне забезпечення чи апаратне якесь забезпечення може викликати тобто потенційну шкоду, яке програмне або апаратне забезпечення може викликати для людини або для компанії. Так, це теж продуктовий ризик. Так. Далі погані характеристики програмного забезпечення, наприклад, функціональності, там, надійності, зручності використання, продуктивності і data integrity, можна сказати, цілісності даних. І software that doesn't perform its intended functions. Тобто програмне забезпечення, яке не виконує, так, не виконує очікувані від нього певні функції. Так? Тобто розробка такого продукту, який не буде задовольняти вимогам, так, очікуванням від нього. Так, що у мене знову зі слайдами? Я вибачаюсь. Так, так, вибачте. Так. Ну і підход, оснований на ризиках, risk-based approach. У нас, відповідно, create proactive opportunities to reduce the level of product risk. Starting in the initial stages of a project, determine the test techniques to be employed, determine the extent of testing to be carried out, prioritize and testing in an attempt to find the critical defects as early as possible, determine whether any non-testing activities could be employed to reduce risk, for example, providing training to inexperienced designers. Отже, підхід, оснований на ризиках, відповідно,
потрібно створювати проактивні можливості для зниження рівня ризику продукту, починаючи з початкових етапів проєкту, визначити методи тестування, які необхідно використовувати, визначити обсяг тестування, який необхідно провести, надати пріоритети тестування, щоб якомога раніше виявити критичні дефекти, визначити, чи можна використовувати певну діяльність, не пов'язану з тестуванням для зменшення таких ризиків, наприклад, навчання, тренінг для певних спеціалістів, наприклад, тут нам проводять приклад з недосвідченими дизайнерами. І останній, в принципі, слайд перед переходом до тестів – це відповідно різні типи як дефектів. Не обов'язково це дерево, певний шлях дефектів виглядає так, incident management, як управління інцидентами дослівно, або управління, можна сказати, дефектами. От, тобто новий, так, on hold, assigned, заасайнений до когось, так, тобто визначена людина, яка буде розв'язувати там цей дефект. Can't reproduce, тобто need info, це коли там немає достатньо даних або неможливо, не можуть відтворити цей дефект. Rejected, коли відмовлено, що це по суті не є дефектом. Fixed, пофікшений. Verified, верифікований. Closed, закритий. Reopened, то, ну, це як один з варіантів, не обов'язково його сприймати як договор. На проєктах він може відрізнятися, може бути значно простішим, або може бути значно більше різних статусів у репорта. Вже це залежить від конкретної команди, проєкту, організації, про яку йде мова. От таким чином. В принципі, можна тепер переходити до тестів. Так, і у мене, як завжди, тут виникли труднощі з переключенням, отже, зі статусами відповідно дефектів, то баг-репортів ми познайомились, подивилися. Це знову ж таки не догма, може відрізнятися. Я вибачаюсь за затримку. Отже, переходимо все ж таки до тестів. До тестів. Отже, о. Перший тест. Which of the following metrics would be most useful to monitor during test execution? Percentage of requirements for which a test has been written, number of defects found and fixed, number of test environment remaining to be configured, percentage of test cases written. Отже, що з наступних метрик буде найбільш корисним для моніторингу під час тест екзекюшена, тобто тестового виконання, виконання тестів. Варіант A – це як відсоток вимог, для яких були написані тести. Варіант B – кількість дефектів, знайдених і пофікшених, виправлених. C – кількість number of test environments remaining to be configured, тобто кількість тестових середовищ, які залишаються для налаштування, можна так сказати, і percentage of test cases written, відсоток тест кейсів написаних, так? Отже, ну, тут ключове нам що? Тест екзекюшн, так? Тобто під час тест екзекюшн у нас вже тести написані і готові до виконання. Тому тут очевидно правильною відповіддю є відповідь B. Кількість дефектів, знайдених і пофікшених під час тест екзекюшена, це найбільш така необхідна, найбільш, ну, корисна інформація для моніторингу. Тобто варіант B правильний, варіанти A, C і D неправильні. Наступний тест. Which of the following is most likely to be mentioned as project risk? Unexpected illness of a key team member, data corruption and network congestion, failure to handle a key use case, excessively slow transaction processing time. Що з наступного найбільш ймовірно буде розглядатися як ризик проєкту? Варіант A – неочікувана хвороба ключового члена команди. Варіант B – як пошкодження даних під час як збою в мережі, можна так сказати, мабуть. І
C варіант це у нас збій to handle a key use case, збій при, так би мовити, можна сказати, роботі з ключовими use кейсами, так. І останнє це excessively, дуже як надзвичайно можна сказати, чи дуже повільна, як дуже повільний час обробки транзакцій, так? Певних транзакцій системи, можливо, яку розробляють. Ну тут очевидно, що варіанти B, C і D це пов'язано з продуктом, так? Це у нас більше як до продуктових ризиків відноситься. Тому тут теж очевидно є відповідь правильна A. Неочікувана хвороба ключового члена команди є проєктним ризиком. А варіанти B, C і D нам не підходять, вони є неправильними. Далі, питання третє. A test engineer is testing a video player VCR and logs the following report. Title fast forward stops after 2 minutes. It happens every time. Expected result fast forward continues till the end of the tape. Severity high. Priority urgent. What important information did the engineer leave out? Ideas for the test case improvement, history of the report, actual result, identification software and hardware of the VCR. Отже, нас тестувальник, тестовий інженер тестує відеоплеєр VCR і як реєструє, можна сказати, наступний звіт. Тайтл звіта, так, назва звіта, fast forward зупиняється, тобто, як можна сказати, можливо, перемотка вперед, зупиняється після 2 хвилин, це відповідно стається кожного разу, так? Тобто кожного разу, коли включають цю функцію fast forward, вона зупиняється через 2 хвилини. Очікуваний результат, що fast forward, цей перемотка вперед, повинна працювати до закінчення касети, так, плівки якоїсь, так, тейп дослівно. Серйозність висока, пріоритет urgent терміновий, так, і яка з What important information did the engineer leave out? Яку важливу інформацію інженер упустив? Ідеї для покращення тест-кейсів, історію звіта, фактичний результат, ідентифікація програмного або апаратного забезпечення цього, відповідно, VCR, відеоплеєра. Тут, відповідно, таке питання, ну, тут можна посперечатися, в принципі. Тим не менше, варіанти A і B нам вже однозначно не підходять, так? Тобто це не зовсім те, що нам потрібно. У нас інша інформація повинна бути в звіті про дефект. І тут, в принципі, ну, конфігурація оцеї, тобто ідентифікація оцього програмного забезпечення, з яким працюють, або апаратного забезпечення цього відеоплеєра, ця інформація є необхідною, так? От що саме це таке, яка версія і так далі, яка конфігурація тощо. Тому тут правильна відповідь D. Чому? Тому що фактично actual result, фактично результат у нас наведений в тайтлі, так? От таким чином. Тому в принципі, хоча явно тут у нас немає певного окремого пункту actual result, він у нас є в тайтлі. От, тому правильна відповідь тут більше підходить D, тому що цієї інформації нема взагалі. От, тобто таке питання з підступом, так би мовити. Йдемо далі. Which of the following risks represent the highest level of risk to the project? Ну, що з наступного, відповідно, що з наступних ризиків представляє
найбільший рівень ризику для проєкту. І у нас є відповідно два критерії: likelihood of failure, ймовірність збою, і potential cost of impact, потенціальний, так би мовити, вартість цього збою, або як потенційні витрати від цього збою, так? І отже, перший варіант у нас 1%, але якщо це трапиться, то це буде коштувати 1 мільйон. Так? Другий, це у нас ймовірність 10% і коштує 500 тисяч. Третє, це у нас 20% ймовірність і коштує 150 тисяч. І D-варіант, це у нас 5% ймовірність і витрати 500 тисяч. Тут нам потрібно оцінити, от, так би мовити, зважений збиток, якщо можна так сказати, так? Який розраховуватися буде як ці витрати, помножені на ймовірність. Тобто в першому випадку у нас оцей, так би мовити, рівень ризику, так, для проєкту, він буде дорівнювати 1 мільйон помножити на 1%. Це 10 тисяч. Другий варіант, це у нас 500 тисяч помножити на 10%. Це 50 тисяч. Ну, ви вже бачите, що це правильна відповідь, тому що інші варіанти тут у нас буде скільки? По суті, 30 тисяч, а тут у нас буде 25 тисяч. Тому нам, вибачте, нам відповідно потрібен найбільший рівень, вибачте, нам потрібен найбільший рівень ризику, а це у нас варіант B, де у нас буде 50 тисяч розрахунок. Так? Тому правильна відповідь однозначно варіант B. Вибачте. Питання п'яте. Product risk analysis meeting is held during the project planning period. Which of the following determines the level of risk? The price for which the software is sold, difficulty of fixing related problems in code, the technical staff in the meeting, the harm that might result to the user. Отже, як аналіз продуктового ризику або ризику продукту. Мітін, тут вибачте, так. Отже, відбувається на проєкті під час планового періоду відбувається зустріч для аналізу продуктового ризику, так? Тобто a product risk analysis meeting is held during the project planning period. Так, під час проектного планування, періоду проектного планування відбувається зустріч для оцінки аналізу продуктового ризику. Що з наступного визначає рівень ризику? Ціна, за яку буде продаватися програмне забезпечення, складність of fixing related problems, складність пофіксити, виправити певні відповідні проблеми в коді. C, technical staff in the meeting, так? Тобто присутність технічного персоналу під час зустрічі, і D, the harm that might result to the user. Тобто шкода, яка може бути завдана користувачу. Тобто, що з наступного вимірює рівень ризику? Ну, тут, я думаю, ви здогадалися, що найбільш підходящою є відповідь D. Так? Логічно, що це рівень шкоди, потенційний рівень шкоди, можливий для користувача. Інші відповіді, вони не підходять. Тут ціна товару, по якій буде продаватись, воно не вимірює рівень ризику. Так? Тут у нас складність пофіксити певні проблеми, теж не зовсім те, що треба. Тут взагалі присутність технічного персоналу. Тобто нам потрібно визначити, що по суті визначає рівень ризику, а це у нас ризик, це у нас по суті шкода, так? Негативні наслідки. От, тому тут правильно однозначно відповідь дій, нескладне запитання. Пощастило, щастить, коли такі запитання потрапляють на іспиті. Отже, which of the following statements, це питання шосте, is most true about test conditions?
an item or event of a component or system that can be verified by one or more test cases. The grouping of a composite set of test cases, which, when tested as a whole, reveal a positive or negative result. A testable component derived from business requirements applies to software testing only. Що з наступних тверджень найбільш підходить до тестових умов, так? Що стосується, що є правдою по відношенню до тестових умов, можна так сказати. Перший варіант у нас A – це певний елемент або подія компоненту або системи, яка може бути верифікована, перевірена одним або більшою кількістю тестових випадків, тест-кейсів. Далі, варіант B – це у нас групування як сетів тест-кейсів, так, наборів тест-кейсів, які тестуються в цілому і як викривають позитивний або негативний результат. C у нас testable component. Це компонент, який може бути протестований, який відповідно виходить тобто витягнутий, по суті, зроблений на основі бізнес-вимог. І D це у нас applies to software testing only, підходить тільки для тестування програмного забезпечення, так? Або застосовується тільки для тестування програмного забезпечення. Отже, test conditions. Тут однозначно, я думаю, ви вже здогадались, що по суті навіть це повторення визначення test condition, да, це варіант відповіді A. От таким чином, це теж не складне запитання. От інші відповіді або зовсім не підходять, або, ну, так м'яко кажучи, є дискусійними, так? Тут, ну, можна посперечатися, можливо, з приводу сі, але по суті, ну, це не зовсім те. Воно може певним чином відноситись до тест кондішена, але не є по суті тест кондішеном. Тобто це все ж таки більше відповідає визначенню варіант відповіді A. Так? Йдемо далі. І у нас питання сьоме. Test plan outline contains which of the following? Test items, test scripts, test deliverables, test responsibilities. Отже, тест-план включає що з наступного? Тестові айтеми, тестові скрипти, тестові deliverables, так, тобто тестові певні продукти, артефакти, можливо, можна сказати, так, і як обов'язки, responsibilities. Тут, в принципі, ну, що нам точно підходить, так, для тестового плану? Тест-айтеми і responsibility, так? Тобто тут це якраз те питання, ну, не підходять точно тест-скрипти, вони в тестовому плані не будуть знаходитися, так? І тому тут треба шукати відповідь. Тест deliverables теж повинні бути, так, в тестовому плані. Тому тут, в принципі, однозначно можна вийти на правильну відповідь, але це якраз те питання, де можна правильну відповідь знайти шляхом, ну, якщо ви не впевнені, так, шляхом виключення, так? Тобто у нас однозначна відповідь 4 нам підходить. В тестовому плані повинні бути вказані обов'язки зони відповідальності. Тому, а тут ви подивіться, у нас є відповідь D, яка каже, що 4 це false, це неправильно. Тобто D однозначно неправильна відповідь. Так? Варіант відповідь C теж вказує 4 як неправильний. Тобто C теж не підходить. Так? C не підходить. І у нас залишаються тоді варіанти відповідно A і B. Ми з вами знаємо, що скрипти не повинні. Ну і знову ж таки, ми можемо відсікти варіант, ну, так, тому що, ну, в принципі, варіант A ми відсікаємо, тому що там вказано тест
3-4 true, так, 3-4 true, 1-2 false, тобто виключають тестові айтеми і тест-скрипти, залишають, це частково правильна відповідь, але вона не підходить, тому що виключає тестові айтеми, так, і у нас залишається єдина правильна відповідь, це B, от таким чином, тобто тут можна вийти методом виключень на правильну відповідь, відсікаючи. Ми відсікли дві відповіді і залишилися і B. Ми знаємо, що тест-скрипти не повинні бути в тестовому плані, тому обираємо відповідно відповідь B, вибачте за тавтологію, де у нас вказані варіанти 1, 3 і 4 як правильні. Варіант B правильний, варіант A неправильний, тому що відкидає варіант 1, опцію 1, тест items, так? От таким чином. Ідемо далі. Питання восьме, і воно у нас буде стосуватися визначення в HTTP Glossary. Отже, according to the HTTP Glossary, a product risk is related to which of the following? A single test item, the test object, control of the test object, a potential negative outcome. Отже, відповідно до HTTP гласарію продуктовий ризик відноситься до чого з наступного. Так, ризик продукту. Ризик продукту у нас відноситься, по ідеї, до тестового об'єкту, якщо я не помиляюсь, давайте перевіримо. Так, до тестового об'єкту. Тест-об'єкт – це правильна відповідь. Це, по суті, назнання визначення. От, ну, тут single тест-айтем тільки для однієї якоїсь, по суті, тестового елементу, тестового айтему, це неправильно. Контроль тестового проєкту, це теж не те. Тобто у нас продуктовий ризик стосується продукту, тобто, по суті, тестового об'єкту, тому це не складне запитання, однозначно правильна відповідь тут буде B. Ну і potential negative outcome, потенційний негативний наслідок, можна так сказати, це взагалі визначення ризику, так? Імовірно, якийсь негативний наслідок, так? А тут нас питають конкретно про продуктовий ризик, тому ми обираємо відповідь B. Тестовий об'єкт D не зовсім нам підходить, тому що це більше як ризика загалом, а не продуктового ризика. Ідемо далі. Дев'яте питання. According to the HTTP glossary, what do we call a document that describes any event that occurred during testing which requires further investigation? Так, згідно з HTTP глосарієм, що ми називаємо документом, який описує будь-яку подію, яка виникає під час тестування, яка потребує подальшого як дослідження або дослівного розслідування. Так? Так. Ну, тут, відповідно, це суто назнання гласарію HTTP. Тобто, якщо ви подивитесь відповідно визначення цього терміну, так, цього документу, загуглите, так ви швидко знайдете відповідь. Відповідь, і тут правильна відповідь A. Визначення HTTP глосарію, яке тут описано, відповідає термін incident report, так? Тобто звіт про інцидент певний. От таким чином. Тобто це будь-яка подія, по суті, яка потребує подальшого дослівного розслідування або, можна сказати, дослідження. От. Ну, тут таке питання з підступом, чисто на знання HTTP глосарію. От таким чином. Тут, в принципі, якщо ми читали ж з вами термін, то ми пам'ятаємо, що синоніми до відповідно бага є дефект, тому баг і дефект це одне і те саме. В самому HTTP у нас посилання на новий стандарт, який 29, Господи Боже, 29.119, який замінив собою 829 стандарт, попередню версію, в принципі. От, тому от таким чином. Тобто тут просто знати, в таких питаннях це чисто на знання HTTP глосарію. Тут важко здогадатися і обрати правильну відповідь, тому що, в принципі, ну, виходить за логіку, якщо ви не знаєте, так, визначення incident report, яке дається в HTTP глосарії,
то для вас терміни Incident Report, Bug Report і Defect Report будуть рівнозначними, по суті, так? От таким чином. Так, ідемо далі. Я вибачаюсь. І у нас питання 10-10, так? Теж незнання STQB гласарія. Ну, це те, про що я казав. Так, користуйтесь обов'язково STQB гласарієм, те, що ще у вступному відео звертав вашу увагу, тому що ви бачите, що зустрічаються тести чисто на знання STQB гласарія, і не завжди логіка нам може допомогти в цих тестах, як ви бачили на попередньому прикладі. От тому давайте прочитаємо, що ж нас тут просять зробити в цьому питанні. According to the STQB glossary, what do we mean when we call someone a test manager? Згідно з STQB глосарієм, що ми маємо на увазі, коли говоримо, називаємо когось тестовим менеджером? Ну, це якраз те питання, де можна логічно так визначити правильну відповідь. Test manager manages a collection of test leader. Як тестовий менеджер керує як командою, дослівно колекцією тестових лідерів. Test manager gets paid more than a test leader. Тестовий менеджер отримує більшу платню, ніж тестовий лідер. Test manager is the leader of a test team or teams. Тестовий менеджер – це лідер тестової команди або команд. Test manager reports to a test leader. Тестовий менеджер звітує перед тестовим лідером. От таким чином. Ну, в принципі, тут, я думаю, ви вже здогадались, що правильна відповідь – це відповідь C. Вона найбільш логічна з наявних тут. От. Ну, це, в принципі, мені здається, очевидно. Тут взагалі не зовсім коректний термін так застосовується. Тут мова йде про якусь оплату. Ну і тут у нас, відповідно, про звітування перед тестовим лідером. Хоча, в принципі, тестовий менеджер і тестовий лідер можуть використовуватися, в принципі, як синоніми. Тому тут однозначно правильна відповідь, що тестовий менеджер – це лідер тестової команди або, можливо, навіть кількох команд. Так? Йдемо далі. Нескладне запитання це було. І питання 11. Теж STQB глосарій. According to the STQB glossary, what is a test level? In STQB, according to the STQB glossary, what is a test level? An STQB certification, a test type, a group of test activities that are organized together, one or more test design specification documents. Отже, згідно з ISTQB гласарієм, що таке тестовий рівень? Ну, я думаю, що ви тут вже здогадалися, що правильна відповідь – це відповідь C. A group of test activities that are organized together. Група певних тестових видів діяльності, які як організовуються разом, організовані разом, так, спільно. Тобто одна цілісна така група. Тест type тут нам намагаються прирівняти, варіант B неправильний, тому що нам, по суті, намагаються утотожнити терміни тестовий тип і тестовий рівень. Взагалі, в варіанті відповіді A кажуть, що це ISTQB сертифікація, звісно, що це неправильно. Ну і варіант D, один чи більше документів, специфікації, як розробки тестів, по суті, так. От таким чином. Тобто тут це теж просте питання, однозначно правильна відповідь – це відповідь C, так? Йдемо далі. І питання 12. 12 питання, воно базується на стандарті 829, який, в принципі, багато хто ще використовує для роботи, тому що це, в принципі, непоганий стандарт, хоча він вже як і замінений групою стандартів 29-119. Тим не менше, це доволі якісний був стандарт. І, як ви бачите, це, якщо я не помиляюсь, питання 2018 року, коли версія 3.1 тільки-тільки входила так мовити, свої права, так? Тільки вступала, чи 2017, так? Це от якраз був перехідний період. От. І тут якраз питання на знання 829 стандарту, який був замінений. Так? От. Ну, в принципі,
мало ймовірно, що це питання трапиться вам, тому більше приділіть увагу саме стандарту 29.119, ну, в принципі, його змісту і структурі документів, основних, які розглядалися в цьому. Тобто не треба його повністю прямо як муштрувати цей стандарт, так зубрити його, а основні моменти, зміст документів тощо. А це питання про 829 стандарт. Отже, базуючись на based on the IEEE Standard of Software Test Documentation 829, which of the following sections are part of the test summary report? Тобто нас просять тут вказати, що згідно зі стандартом 829 є секціями Test Summary Report, тобто підсумкового репорта звіта про тестування. І варіанти відповіді: A. Summary, B. Test Incident Report Identifier, тобто ідентифікатор звіту про тестовий інцидент, так? Test Deliverables, тобто як тестові як продукти, тестові артефакти, можна так певним чином сказати. Так, і D це у нас ризики і певні умовні якісь події, які можуть трапитися, так? Variances відхилення, approvals це у нас як approvals, так, затвердження, можна так сказати, мабуть. І output specifications, вихідні специфікації. Ну тут, в принципі, це на просто знання от цього Test Summary Report, його структури згідно зі стандартом 829. Тобто однозначно нам підходить summary, як ви бачите, воно присутнє у всіх варіантах відповіді. Нам не підходить B, тому що це стосується іншого документа, ідентифікатор звіта про тестовий інцидент, тому варіант B в тесті є неправильним, тому що він вказує B як правильну відповідь, тобто B з цього переліка. Варіант B відповіді нам не підходить, він неправильний. Test Deliverables, їх теж нема в Test Summary Report, тому варіант A нам теж не підходить, він неправильний. D Risks and Contingencies, його теж немає в Test Summary Report, тому ми виключаємо варіант C. Він вказує D як правильний, тому ми його виключаємо. Варіант C теж неправильний. І в Test Summary Report з наявного переліку присутність summary, ну ми здогадалися вже методом виключень, що правильна відповідь тут D. Так? Тому, в принципі, тут ви вже зрозуміли, що мова йде про summary безпосередньо, так? Потім про відхилення і approval. От таким чином. От таке питання. Далі питання 13. During test execution, the test manager describes the following situation to the project team. 90% of the test cases have been run. 20% of the test cases have identified defects. 127 defects have been found. 112 defects have been fixed and have passed confirmation testing. Of the remaining 15 defects, project management has decided that they do not need to be fixed prior to release, which do not need, вибачте, to be fixed prior to release. Which of the following is the most reasonable interpretation of the test status report? The remaining 15 defects should be confirmation tested prior to release. The programmers should focus their attention on fixing the remaining known defects prior to release. The remaining 10% of test cases should be run prior to test release. The system is now ready to release with no further testing or development effort. Отже, під час тестового виконання, тест екзекюшена, тестовий менеджер описує наступну ситуацію
проєктній команді проєкту, так? 90% тест-кейсів було запущено на виконання, 20% з цих запущених, тут мається на увазі, звертайте увагу, що в таких випадках 90% були запущені, далі йде, що мається на увазі 20% з тих, які були запущені, так? Тобто 20% тест-кейсів з тих, які були запущені, виявили дефекти, так? 127 дефектів було всього знайдено, 112 дефектів було пофікшено і пройшли confirmation testing, підтверджувальне тестування. Ті 15 дефектів, які залишилися, так, по ним менеджмент проєкту прийняв рішення, що їх не потрібно фіксити попередньо до реліза, що вони, можливо, якісь дуже мінорні, неважливі. Тобто таке рішення вже, тобто це фактично вже прийняте рішення. Проєктний менеджмент, так, менеджмент проєкту вже прийняв рішення, що 15 дефектів з цих 127 не треба фіксити. Так. Що з наступного є найбільш розумною інтерпретацією такого як звіту про тестовий статус? Отже, варіант A, що 15 дефектів повинні пройти confirmation, повинні бути як протестовані confirmation testing зроблено для них, так, підтверджуючи тестування попередньо до релізу. Варіант B, це у нас кажуть, що програмісти повинні сфокусувати свою увагу на фіксингу, на виправленні тих дефектів, які лишилися попередньо до релізу. Далі, 10% тест-кейсів, які залишились, повинні бути виконані, запущені на виконання до релізу. І що варіант дії, система зараз готова для релізу без будь-яких інших додаткових зусиль з боку тестування і розробки. Так? Отже, ну дивіться, тут, я думаю, ви вже здогадались, варіант A нам не підходить. Чому? Тому що він суперечить взагалі умові теста. Проєктний менеджмент вже прийняв рішення, що ці 15 дефектів не треба фіксити, вони є неважливими, це вже рішення. Так? Тобто варіант A не підходить. Ми взагалі не можемо провести confirmation testing, так, без фіксінга. Що ми будемо confirmation тестувати, що ми будемо підтверджувати, якщо у нас нема фіксінгу і дефект так і залишився. Нема чого тут робити confirmation testing. І взагалі у нас рішення вже прийнято. Так? Ці 15 дефектів, на думку проєктного менеджменту, по суті, є неважливими, їх не потрібно фіксити. Варіант A неправильний. Так? Варіант B. Програмісти повинні сфокусувати свою увагу на фіксингу оцих 15 залишившихся дефектів. Знову ж таки, це суперечить умовам. Нам кажуть, ці 15 дефектів, з ними нічого не треба робити. Так? Це умова нашої задачі. Все, рішення прийнято проєктним менеджментом. Тобто варіант B теж нам не підходить. Він суперечить тестовим умовам. Далі. А отут цікаво, дивіться, виконали, запустили на виконання 90%, а це означає, що 10% взагалі не запущені на виконання. Із цих 90% 20% знайшли дефекти. Так? Тобто імовірність того, що в цих 10 залишившихся відсотках тест-кейсів є певні дефекти, ну, приблизно 20%. Тобто ми не знаємо, скільки всього цих тест-кейсів, так? Але ми знаємо, що ці тест-кейси взагалі не запускалися. Тому тут однозначно правильна відповідь – це буде C. Оці тест-кейси, які залишилися, їх потрібно запустити на виконання і проаналізувати їхні результати. Які там, чи будуть там дефекти, якщо будуть, то наскільки вони є серйозними, критичними для проєкту. Тому тут однозначно правильна відповідь – це відповідь C. Оці залишкові 10% тест-кейсів, які взагалі не запускалися на виконання, повинні бути запущені на виконання або так опрацьовані тестовою командою. От. Ну і відповідно варіант D нам не підходить, тому що у нас 10% тест-кейсів не виконано. Ми не можемо просто так робити реліз
відповідно без виконання цих 10% тест-кейсів. Правильно? От таким чином. Тобто варіант D, він теж є неправильним. Тут нам пропонують, по суті, випускати програмне забезпечення, тобто кажуть, що програмне забезпечення готове до релізу без додаткових тестових зусиль. Так? Тобто, ще раз повторюю, правильна відповідь, тут відповідь C. Так? Тому що 10% взагалі тест-кейсів не запускалося на виконання. Питання 14. Given the following sets of test management terms and activity description, which of the following best pairs the two sets? Ну і ви бачите, тут нас по суті просять співставити два сети. У нас тут є тестові види діяльності від V до Z, так, скорочення. І є у нас тут, вибачте, терміни, test management terms, так, терміни тестового менеджменту від V до Z, і відповідно опис цих видів діяльності від 1 до 5. І нам потрібно співставити, що найбільше підходить для тестового контролю, менеджмента контролю конфігурації, менеджмента управління дефектами, тестової оцінки, тестового моніторингу. Ну що ж, давайте подивимося, що ж нам тут кажуть. Ну, наприклад, от Incident Management, так, у нас є. Що до нього відноситься найкраще? Управління дефектами, так? Що з наявних описів, так, найкраще описує нам тестовий менеджмент? Tracking of anomalous test results. Само по собі напрошується як очевидне. Тобто трекінг, відстежування аномальних тестових результатів. Це у нас якраз incident management. Тобто правильне співставлення у нас Y дорівнює 5, або Y, так, Y 5, так? Що ми бачимо? Варіант відповіді B. Y 4, ми його відсікаємо як неправильний. Варіант B неправильний, він нам вже не підходить. Не підходить. Варіант D пропонує нам опцію Y дорівнює 3. Теж нам не підходить, тому що ми чітко розуміємо, що інцидент менеджмент це у нас Y 5. Так? Тобто варіант D теж неправильний. Ми відсікли одразу дві неправильних відповіді. І у нас залишаються відповіді A і C. Що ж, наприклад, у нас відноситься, давайте подивимось, тест-моніторинг, так? Тестовий моніторинг, що до нього відноситься? Відповідно, calculation of required test resources, це у нас test estimation, так, X1, дивимось, тут у нас ми не можемо на основі test estimation вирахувати, так, maintenance of record of test results, так, підтримка записів тестових результатів. Що це у нас буде? Це у нас буде report on deviation, track and reallocation of resources when tests overrun. Це у нас буде підтримка report on тестовий моніторинг. Це у нас report, на мою думку, on deviation from test plan, так? Тобто це моніторинг. Ми моніторимо, ми слідкуємо за поточною ситуацією на проєкту і, по суті, звітуємо про відхилення, так? Тобто V4, так? Це співставлення, правильна відповідь. Це V4, на мою думку, так? І maintenance of record of test results, підтримка записів про тестові результати, це конфігурація, конфігураційний контроль, підтримка записів про тестові результати. А з наявних варіантів це найкраще підходить, на мою думку. І що у нас ще лишилося, це ми подивилися, так. Test estimation, це у нас, так, тестовий контроль залишився. Тестовий контроль у нас, це якраз буде перерозподіл ресурсів, коли тести, як when tests overrun, коли тести, ну, дослівно, як перевиконані, виходить так. Тобто, ну, перерозподіл ресурсів, це тестовий контроль. Отже, давайте подивимось, з того, що я сказав,
Ми не можемо виокремити правильну відповідь, тому що V3, як ви бачите, правильна відповідь і в A, і в C. А от тест-моніторинг V4 у нас в опції A, а V2 в опції C. Як я казав, тестовий моніторинг у нас це що? Це report on deviation from test plan. Тобто на основі V4 ми можемо виокремити правильну відповідь. Так? Тобто тут правильна відповідь буде A. V4. Ну тут я вже так вирішив, що співставимо всі терміни. Це не обов'язково. На іспиті, от коли ви перечитали, ви співставили, от, наприклад, однозначно напрошується правильна відповідь Y5. Так? І ми вже одразу відсікли дві неправильні відповіді. D і B. Так? На основі тільки того, що ми визначили, що Y Incident Management це у нас Tracking of Anomalous Test Results. Тільки на основі цієї опції ми виокремили, відкинули дві неправильних відповіді. Так? А далі вже дивимося тестовий моніторинг. Що з цього найкраще підходить під тестовий моніторинг? Це моніторинг, це як звітування про відхилення від тестового плану. Так? Відповідно, якщо ви співставили V та 4, ви одразу вже вийшли на правильну відповідь A. От таким чином. Тобто тут, в принципі, з такими питаннями треба тренуватися, і не завжди тут треба все підряд співставляти. Дуже часто, виокремивши 2-3 результати, ви можете логічно вирахувати правильну відповідь. От таким чином. Ідемо далі. Питання 15. From a testing perspective, what are the main purposes of configuration management? Identifying the version of software under test, controlling the version of testware items, tracking changes to testware items, analyzing the need for new testware items. Отже, відповідно, що тут у нас кажуть? From testing perspective, what are the main purposes of configuration management? З точки зору як тестування, які основні цілі управління конфігураціями? Ідентифікація версії програмного забезпечення, яке тестується, контроль версії тестових айтемів, розробка нових тестових айтемів, відстежування змін в тестовому. Як в елементах тестового забезпечення. І п'яте, аналіз необхідності для нових айтемів тестового забезпечення, нових елементів тестового забезпечення. Отже, що нам точно підходить під конфігураційний менеджмент? Так? Точно нам підходить ідентифікація версії, контроль версії і 4 tracking changes, так? Тобто відстежувати зміни. Це теж конфігураційний менеджмент, управління конфігураціями. Так? Тобто 1, 2 і 4 нам однозначно підходять з цього переліку. І ми бачимо, що у нас є опція, так? Яка нам підходить. Це опція A, це однозначно правильна відповідь. Відповідно, конфігураційний менеджмент він не займається розробкою нових тестових айтемів. Відповідь 3 однозначно нам не підходить. B однозначно неправильний, C однозначно неправильний. Так, аналіз необхідності у нових тестових айтемах це теж не конфігураційний менеджмент, не управління конфігураціями. Тому опція D нам теж не підходить. Єдина правильна відповідь тут опція A. От таким чином. Так, ідемо далі. І наступне питання у нас 16. Отже, in a risk-based approach, the risks identified may be used to determine the test technique to be employed, determine the extent of testing to be carried out, prioritize testing in attempt to find critical defects as early as possible, determine the cost of the project. Під час риски ідентифіковані в підході, який засновується на ризиках, можуть бути використані для чого? Для того, щоб визначити
Перша опція – визначити тестові техніки, які слід застосовувати, визначити ступінь тестування, який необхідно виконати. І третя опція – це у нас пріоритизувати тестування у спробі знайти критичні дефекти якомога раніше, так? І четверте – це визначити вартість, визначити кост проєкту, так? Тобто вартість проєкту. Отже, ну, з наявних опцій виявлені ризики, що нам точно не підходить. Не підходить нам це однозначно варіант 4. Так, виявлені ризики навряд чи нам допоможуть визначити вартість проєкту. Це більше бюджет нам допоможе визначити вартість проєкту, так, з відповідним тайм-локейшеном тощо. А ризики нам допоможуть відповідно визначити тестові техніки, так, це може бути, так, потім визначити ступінь тестування, який необхідно виконати, тобто, по суті, на обсяг, допоможе нам з обсягом, так, тестування, і пріоритизація тестування для знаходження теж критичних дефектів теж. Тобто 1, 2, 3 нам підходять. 1, 2, 3 варіанти нам підходять. От таким чином. Тобто, ну, ми одразу бачимо, що варіант D нам не підходить, оскільки вказує варіант 4 як правильний, тобто D неправильний. Нам також не підходять варіанти A, тому що він вказує правильну відповідь тільки другу, так? A нам теж не підходить. Варіант C нам теж не підходить, тільки друга і третя відповідь. Правильна відповідь тут у нас якраз B. Це не дуже складне запитання, в принципі, на логіку. Ще одне запитання на знання стандарту 829-го, це з більш ранніх тестів. В принципі, ну, як для загального розвитку можна глянути, але не слід циклитися на цьому стандарті, просто подивитися зміст його, хоча багато хто його досі використовує, тому що це непоганий стандарт, хоча він вже і замінений групою стандартів 29-119, тим не менше це непоганий стандарт, який досі, в принципі, багато хто використовує і подобається в якомусь аспекті певна його місцями спрощеність по змісту. От. Тому, в принципі, основний буде стандарт 29, до групи стандартів 29-119, на які посилається сілабус, і питання, скоріш за все, будуть по ним. От, а для загального розвитку можна глянути. Ну, тут просто на знання цього стандарту знову таке питання. От, мабуть, не треба було такі питання включати. Ну, нехай буде, на мою думку. Давайте спробуємо розібрати. Отже, in an incident report, the tester makes the following statement. At this point, I expect to receive an error message explaining the rejection of this invalid input and asking me to enter a valid input. Instead, the system accepts the input, displays an hourglass for between 1 and 5 seconds, and finally terminates abnormally given the message unexpected data type. Click to continue. This statement is likely to be found in which of the following sections of an IEEE 829 standard incident report? Отже, в репорті про інцидент, або можна сказати, що в репорті про дефект, тестувальник пише наступне твердження. В цій точці я очікую отримати повідомлення про помилку, яке пояснює відмову тим, що введено недійсні, невалідні дані, і просить мене ввести валідні дані, тобто це очікування. Він очікує, що буде повідомлення, так, про помилку, і що введіть валідні дані. Так. Замість цього, фактично, що робить система? Замість цього система приймає вхідні дані, які він ввів, так, і відображує перед ним такий, як hourglass, тобто такі часи, ну, як годинник такий, можливо, пісочний,
Так, на екрані відображується на одну або від однієї до 5 секунд цей годинник висить, і в кінці припиняє роботу, так, програма, і видає повідомлення, що неочікуваний тип даних, нажміть для продовження. Це твердження, яке написав тестувальник, в якій секції стандартного звіту про інцидент, стандарт 829, буде знаходитися, так? Тобто в якому звіті про інцидент, в якій секції звіту про інцидент стандарта зі стандарта 829, це, скоріш за все, буде знаходитись. Item pass-fail criteria, тобто критерії проходження, як виконання або невдалого виконання, так? Summary, опис, Impact – вплив, Incident Description – описання інциденту. Ну, тут логічно, я думаю, само по собі напрошується, що це буде в секції описання інциденту. D – Incident Description. Так? От таким чином. Тобто це насправді не складне запитання, де можна, навіть не знаючи повністю змісту і структури інцидент репорту згідно з 829 стандартом, в принципі, вийти на правильну відповідь. Так? Питання 18. Metrics collected during testing includes system test cases planned, executed past, discrepancies reported, resolved, staff hours, all of the above. Ну, тут нас просять як сказати, що входить в метрики, які збираються під час тестування. Тут у нас тест-кейси заплановані, виконані, пройдені, discrepancies, тобто як відхилення, можна сказати, або, можливо, навіть дефекти, які зарепорчені, розв'язані, часи персоналу. Ну, тут, звісно, що правильна відповідь, всі ці показники, вони збираються під час тестування. Тому правильна відповідь тут D, все з переліченого. По software characteristics A. Only project risks, only product risks and product risks or product risks. Ну, тут таке питання. Отже, погані характеристики програмного забезпечення – це тільки проєктні ризики, тільки ризики продукту, продуктові ризики, проєктні та продуктові ризики, проєктні або продуктові ризики. Ну, однозначно, нам вже тут по логіці не підійде варіант D, так? Або-або, так? От таким чином. Тобто D однозначно неправильний. В принципі, я думаю, що ви, по ідеї, здогадалися, яка тут правильна відповідь. Тим не менше, це якраз те питання, де оці слова виключення можуть. Тобто, я вам казав, що такі слова, як only, always, never, там, тобто завжди, тільки, ніколи, що от такі абсолютизовані слова дуже часто є маркерами неправильної відповіді, але не завжди. Часто є, але не завжди. Буває і так, що правильна відповідь містить у собі слово only. Хоча це насправді таке питання, з яким, ну, дискусійне, з яким можна сперечатися. Тим не менше, ми з вами знаємо, що проєктні ризики – це більше організація самого проєкту. Продуктові ризики – це безпосередньо сам продукт, саме програмне забезпечення, яке розробляється командою. Так? Тому погані характеристики програмного забезпечення відносяться до ризику продукту. Тут правильна відповідь B. Так? B. Хоча, по ідеї, певні проєктні ризики, так, можуть теж привести до того, що у нас погіршаться характеристики програмного забезпечення. Так? Тобто можуть теж вплинути на характеристики і на якість програмного забезпечення, також і проєктні ризики, якщо їм не приділити певним з таких ризиків належної уваги. Тому це дискусійне питання. Тим не менше, це питання 2018, якщо не помиляюсь, чи 2019 року. І на думку STQB, тут правильна відповідь B. От таким чином. Тобто,
От такі питання теж зустрічаються. Тому все одно треба уважно читати те, що написано в питанні. Ну, з точки зору, в принципі, логіки, тут найбільше підходить, знову ж таки, на мою думку, продуктові ризики. Чому? Тому що питання про характеристики програмного забезпечення – це у нас безпосередньо продукт і ризики продукту, так? От, ну, знову ж таки, з цим можна сперечатися. Ну, це моя суб'єктивна думка, мені пощастило, мабуть, тому що пощастило б на іспиті, тому що я, по ідеї, обрав би правильну відповідь. Хоча, звісно, я погоджуся з тими аргументами, які можуть навести, бо вони, в принципі, теж логічні, так? От, ну, йдемо далі. 20-те запитання. Що нам тут кажуть? The following best describes the defect density. Наступне, що, ну, як наступне, найкраще описує щільність дефекту. Ratio of discovered errors per size of code, number of modifications made per size of code, number of failures reported against the code, ratio of failures reports received per unit of time. Отже, коефіцієнт знайдених помилок по відношенню до розміру коду, кількість модифікацій, зроблених по відношенню до коду, кількість збоїв відносно виконаного, як задокументованих, як проти коду, так, тобто кількість збоїв і коефіцієнт звітів про збої, отриманих протягом певного як проміжку часу. Ну, згідно з тих відповідей, які надані, найкраще описує defect density опція A. Тут, я думаю, без варіантів. Ви, я думаю, вже здогадалися, що це правильна відповідь, що це певні помилки, так, по відношенню до розміру коду. Так. Тому правильна відповідь – оцей коефіцієнт помилок по відношенню до розміру коду. Ratio of discovered errors per size of code. Питання 21. Which of the following processes ensures that all items of testware are identified, version controlled, tracked for changes so that traceability can be maintained throughout the test process? Software traceability process, incidents management process, testing design process, configuration management process. Отже, що з наступного ensures, як пересвідчується, що всі айтеми як тестового забезпечення ідентифіковані, їхні версії контролюються, зміни відстежуються таким чином, що відстежуваність може бути забезпечена під час тестового процесу. Ну тут без варіантів правильна відповідь, звісно, що configuration management process. Так? Тобто тут прям багато ключових слів і version control, control to track tracked for changes і traceability, тобто це у нас по відношенню до конфігураційного менеджменту, управління конфігураціями. Тобто правильна відповідь D. Наступне питання у нас відповідно стосується, ну, це старий термін, це питання, якщо не помиляюсь, 2017 року. Термін зараз застосовується тест-процес, а в попередній версії сілабуса застосовувався термін fundamental test process. Отже, тим не менше, ми можемо відповісти на це питання з наявними знаннями версії 3.1 і 4.0, які ми, в принципі, вже ознайомлені, так? Отже, the STQB Foundation syllabus establishes a fundamental test process where test planning occurs early in the project, while test execution occurs at the end. Which of the following elements of the test plan, while specified during test planning, is assessed during test execution? Test tasks, test team training, exit criteria, environmental needs. Отже, сілабус ISTQB, так, навчальний план ISTQB оцього базового, визначає або як запроваджує як оцей фундаментальний тестовий процес, де тестове планування виконується рано під час проєкту, а тестове виконання відбувається наприкінці проєкту.
Що з наступних елементів тестового плану буде як визначатися під час тестового планування, а оцінюватися під час тестового виконання? Тобто, що з тестового плану буде визначено в тестовому плані, але оцінено під час тестового виконання? Тестові завдання, навчання тестової команди, критерії виходу і, як потреби, середовища. Ну, скоріш за все, мається на увазі тестового середовища. Так? О, тут, звісно, що під час тест-екзек'юшену, так, ми в першу чергу вже будемо оцінювати, що, ну, тут найбільше підходить варіанти B і D однозначно нам не підходять, так? І навчання, і потреби нашого тестового середовища, вони потрібні нам до початку тестового екзекюшена, тому це не підходить, так? Ми їх не будемо вже оцінювати під час тест екзекюшена. Тест-таск, ну тут можна сперечатись, звісно, але найбільше тут підходить відповідно exit criteria, критерії виходу. Саме їх ми будемо оцінювати, так, під час тестового екзекюшена для того, щоб визначити, чи можемо ми вже припинити цей наш тестовий екзекюшен, виконання тестування, виконання тестів. Так? От. Тому тут правильна відповідь C, exit criteria. Тестові завдання безпосередньо, ну, загалом під час тестового екзекюшена, ну, з точки зору термінології, не зовсім коректно підібрано. Якщо тут мається на увазі тестові кейси, то вони будуть, можливо, елементом оцінки exit criteria. Тобто, ну, це можна сказати, що оце test tasks, воно сидить всередині exit criteria, так? Тому найбільш правильна відповідь, мені здається, що все ж таки тут C. І на думку ICQB, правильна відповідь C. От таким чином. Йдемо далі. What is the key? Так, я тут трошки зміщу мишу, щоб не наводити одразу на правильне питання, так і неправильні варіанти відповіді. Так, what is the key difference between preventative and reactive approaches to testing? Що з наступного є відмінністю між превентивним і реактивним підходами до тестування? Превентивний підхід. Тобто ми робимо щось наперед. Ми передбачаємо можливу ситуацію і виконуємо певні дії, щоб відповідно зреагувати заздалегідь, так? А реактивний – це щось стається, і ми на цю ситуацію реагуємо. Тобто, от одразу ми вже визначилися, що мається на увазі під превентивним, реактивним. Я думаю, вже це і так зрозуміло. Ну, нехай. Отже, варіант A. Preventative testing is always analytical, reactive testing is always heuristic. Отже, превентивне тестування завжди є аналітичним, реактивне тестування завжди є заснованим на досвіді, можна так сказати. Ну, це не зовсім правильно. Це якраз той варіант, який оці слова-маркери always нам ідентифікують неправильну відповідь. Так? Оця абсолютизація тут нам не підходить. A – неправильна відповідь. Так, що наступне? Preventative tests are designed after the software has been produced. Reactive tests are designed early in response to review commands. Отже, превентивні тести як розробляються після того, як програмне забезпечення було як зроблено. Реактивні тести розробляються рано у відповідь на коментарі перегляду, рев'ю, так? Це теж неправильна відповідь, вона містить у собі однозначно вже певні неточності, тому що ми вам тим визначенням превентивного і реактивного підходів, які ми дали, так? Тобто це теж неправильна відповідь, B теж не підходить. Далі, preventative tests and reactive tests are designed as early as possible. Превентивні тести і реактивні тести розробляються якомога раніше. Ну, це теж знову-таки спірне питання, чи воно правильне, чи ні.
Так, і останній варіант, ну це ставимо знак питання, Preventative tests are designed early, reactive tests are designed after the software has been produced. Отже, превентивні тести розробляються рано, реактивні тести розробляються, коли є програмне забезпечення. Тобто це якраз відповідає тому визначенню, яке ми дали. З наявних варіантів, так, взагалі у нас є принцип early testing, так? Тому тут я поставив знак питання під варіантом відповіді C, але ми вже здогадуємося, що він неправильний, оскільки найбільше тут підходить варіант відповіді D. Тобто варіант C, він теж неправильний, він теж неправильний. Ось він, так, бачите, неправильний варіант. Правильний варіант тут D, тому що він відповідає оцим визначенням превентивного і реактивного підходів до тестування. Тобто, знаючи просто значення слів превентивний і реактивний, ви можете знайти тут правильну відповідь. Тому що реактивні тести, вони реагують на певну ситуацію, і тут вже не можна, виходить, що їх розробити якомога раніше. Треба, відповідно, чекати на певну подію, на надання певного чогось, якогось елементу для тестування, так, компоненту тощо. Тому тут, відповідно, C не підходить. Правильна відповідь тут найбільш підходяща – це D. І наступне запитання у нас – це… Ну, тут ми в цьому питанні, знову ж таки, не зрозумійте неправильно, ми розібрали послідовно. Ви читаєте завжди питання повністю, уважно, так, щоб нічого не пропустити. Якщо ви побачили якусь відповідь, яка вам здається правильною, краще все одно дочитати до кінця, може бути відповідь, яка ще краще підходить як правильна. Так. От таким чином, тому що знаючи принцип early тестування, ви могли дочитати до варіанту C, сказати, о, C, здається, що логічно, є же принцип early тестінгу, мабуть, правильна відповідь C, не прочитали відповідь D і дали відповідь C і помилилися. Тому завжди читайте питання уважно і до кінця, так, щоб, відповідно, знайти найбільш підходящу, найбільш правильну відповідь. Питання 24. Отже, what is the primary difference between the test plan, the test design specification and the test procedure specification? The test plan is for managers, the test design specification is for programmers, and the test procedures specification is for testers who are automating tests. The test plan is the least thorough enough, the test procedure specification is the most thorough, and the test design specification is midway between the two. The test plan describes one or more levels of testing. The test design specification identifies the associated high-level test cases, and test procedure specification describes the actions for executing a test. The test plan is finished in the first third of project, the test design specification is finished in the middle third of the project, and the test procedure specification is finished in the last third of the project. Отже, яка ключова різниця між тестовим планом, специфікацією тест-дизайну, так, розробки тестів і специфікацією тестових процедур? Тестовий план, перший варіант A, тестовий план для менеджерів, тест-дизайн специфікація для програмістів і специфікація тест-процедур, тестових процедур, це для тестувальників, які здійснюють автоматизацію тестів. Ну, це вже однозначно не то пальто, так? Тому що тут, по суті, обмеження використання певних рівнів тестових планів. Це вже неправильна відповідь. Далі, що у нас? Тестовий план найменш такий ретельний, специфікація тестових процедур найбільш ретельна, тестова як специфікація тест-дизайну щось середнє між цими двома. Ну, це теж звучить якось так не дуже логічно, тобто відповідь B мені не подобається, вона неправильна, тому що по суті нам тут кажуть, що тестовий план він найменш, як сказати, ретельний. От, ну, це не зовсім так. Тобто тестовий план він доволі ретельний
контексті в ряді питань. Можливо, варто було використати термін high level, але тим не менше, це не зовсім правильне описання, на мою думку, тому варіант B теж неправильний. У нас є відповідь, що там далі C. Давайте з нею подивимось, що там кажуть. Тестовий план описує один або декілька рівнів тестування. Оце мені вже більше подобається. Так, це правда. Далі. Специфікація тест-дизайну ідентифікує асоційовані тест-кейси високого рівня. Так, це правда. Так, тест-кейси, high-level тест-кейсис, так. А далі це по відношенню до Test Design Specification. І Test Procedure Specification описує у нас дії для виконання тестів. Ну, це от відповідь C, в принципі, вона логічна. Тут, звісно, такі, в принципі, дуже ретельні спеціалісти можуть покритикувати. Тим не менше, це з наявних поки що найбільш така адекватна відповідь. C подобається мені найбільше з наявних варіантів. І D – це у нас тестовий план, закінчується під час першої третини проєкту. Test Design Specification закінчується всередині проєкту, Test Procedure Specification закінчується в кінці, в останній третині проєкту. Ну, D – це як такий якийсь не зовсім теж правильний варіант, так? Тому що тут у нас якісь такі часові обмеження про те, що ми закінчили тестовий план в першій третині проєкту і все, і про нього забули. Ну, так звучить принаймні. Тому відповідь D неправильна, з наявних найбільш правильна відповідь це C. C. От таким чином. Тобто тут правильна відповідь C, тому що вона найкраще підходить з наявного. Деякі відповіді тут взагалі звучать не зовсім адекватно. Наприклад, A і D. Ну, відповідь B така теж використана така термінологія, яка не зовсім теж правильно описує ці види тестових артефактів, документів, так? Тому, в принципі, тут ми вийшли з вами на правильну відповідь, яка є C в даному випадку. Що ж, ідемо з вами далі. Далі у нас питання 25. What needs to be done when there is an insufficient time for testing? Do ad hoc testing, do usability testing, do sanity testing, do a risk-based analysis to prioritize? Що потрібно зробити, коли є недостатньо часу для тестування? Ad hoc тестування, юзабіліті тестування, саніті тестування, зробити аналіз ризиків, так, для пріоритизації. Коли у нас недостатньо тестування, ми будемо з вами з наявних варіантів робити пріоритизацію, що найбільш пріоритетно, тому однозначно нам підходить відповідь 4. Ми навряд чи будемо робити повноцінне юзабіліті тестування, зручність використання. Ми навряд чи будемо робити ad hoc тестування. Ми, скоріш за все, будемо робити sanity тестування. Так? Тому тут мені здається, що правильна відповідь з наявних варіантів найкраще підходить відповідь B. От таким чином, відповідь B, мені здається, вона тут буде правильна. Ну, однозначно, risk-based. Якщо не включено risk-based, тому A однозначно неправильна. D, виключаємо абсолютно все, теж неправильно. І у нас лишається все або 3 і 4. Ну, тут sanity testing, коли недостатньо часу, і risk-based для пріоритизації, виконання найбільш такого критичного, що з високою ймовірністю знайде якісь помилки. Далі йдемо. Питання 26. What is risk analysis? Evaluating risks, evaluating controls, evaluating vulnerabilities, all of the above. Що є аналізом ризиків? Оцінка ризиків, оцінка контролів, оцінка вразливостей, все з переліченого. Ну тут, в принципі, по відношенню до risk analysis можна застосувати все з наявного, тому тут правильна відповідь D.
Йдемо далі. І питання 27. Which factors contribute to humans making mistakes that can lead to faulty software? Setting aggressive schedule, integrating complex system, allocating adequate resources, failing to control changes. Що з наступних факторів може, так би мовити, посприяти, можна так сказати, тому що людина зробить помилку, і що може призвести до, як би мовити, програмного забезпечення, яке підвержене збоям, так? Якщо можна так сказати, faulty software, тобто програмне забезпечення зі збоями. От. Тобто, що з наступних факторів може призвести до помилки, до людської помилки? Перший варіант – агресивний графік, встановлення якогось агресивного, дуже жорсткого графіку, логічно, це може призвести до помилки. Інтеграція складних систем, так, може призвести до помилки. Далі цікаво, дивіться, allocating adequate resources, елокація адекватних ресурсів. Якщо ми адекватно елокуємо, розалокуємо, як зробимо, як розподіл ресурсів, то ризик того, що буде помилка, зменшиться. Тобто це вже не буде. Третій не буде сприяти помилці, третій не підходить. І четвертий, failing to control changes, нездатність контролювати зміни, в принципі, теж може посприяти помилці. Ну, що у нас тут є у відповідях? У нас є відповідь, наприклад, сі, яка вказує 3 як правильну відповідь. Тобто сі однозначно неправильна. Сі виключаємо, так? Далі, що у нас є? У нас є відповіді 2 і 4, 1 і 2, 1, 2 і 4. З наявних варіантів найбільшою правильною відповіддю буде 1, 2 і 4. Тому тут правильна відповідь A. От таким чином. І йдемо далі. Ну, тут ви можете здогадатись логічно, що тут 1, 2 обов'язкові, тому і 4 як такий додаток, в принципі, теж можна врахувати. Тому виходимо на правильну відповідь A. От таким чином. Знову 829 стандарт. Щось забагато я його взяв, можливо, даремно. Ну, давайте все одно спробуємо розібрати, що тут кажуть. What content would be in an incident report if that incident report was based on the IEEE 829 standard for the software test documentation? Identification of configuration items of the software or system, software or system lifecycle process in which the incident was observed, description of the anomaly to enable reproduction of the incident, number of occurrences of the incident, classification of the cause of the incident for metrics and for reporting purposes. Отже, це чисто незнання оцього стандарту і змісту інцидент репорта 829 стандарту. Тобто, який зміст буде в інцидент репорті згідно зі стандартом 829 для тестової документації програмного забезпечення. Перше, ідентифікація конфігураційних елементів системи програмного забезпечення або системи. Так, одиниця підходить, логічно звучить, повинно бути. Software or system lifecycle process in which the incident was observed. По ідеї, теж повинно бути. Description of the anomaly to enable reproduction of the incident. Однозначно, 3 точно підходить, так? Далі, що у нас number, кількість, скільки разів зустрічається інцидент, і класифікація причин, classification of the cause of the incident for metrics for reporting purposes. Класифікація причини інцидента для метрик, для цілої, як підготовки звітів, так? З наявних відповідей у нас однозначно повинні бути 1, 2, 3 і, можливо,
5. Ну, тут таке питання з підступом. В принципі, кількість, скільки разів зустрічається інцидент, це, ну, не обов'язкова інформація. І тут нам не підходить варіанти B і C, однозначно неправильні, так? Тому що вони виключають другу опцію, яка повинна бути. І найбільш повна і правильна відповідь тут D. От таким чином. Ну, таке питання. В принципі, от тут можна помилитися. Ну, знову ж таки, навряд чи таке питання у вас буде. Це з більш ранніх версій тестів. У вас, скоріш за все, буде по тестам 29119, по стандарту, по групі стандартів 29119. От, тому, в принципі, знову ж таки, не треба їх повністю знати, просто виокремити для себе зміст. Ну, багато що з версії стандарту 825-го залишилось насправді, тому і багато хто ще все ж таки використовує 829-й стандарт. Він насправді непоганим був, тому от таким чином. Це зі старих версій, тому це просто для інформації такий тест. Наступне у нас: Why is independent testing important? Independent testing is more effective at finding defects. Independent tests should determine the processes and methodologies used. Independent testers are dispassionate about whether the project succeeds or fails. Independent testing is usually cheaper than testing your own work. Чому незалежне тестування є важливим, так? Ну, таке філософське запитання. Я думаю, ви вже здогадались, яка тут відповідь правильна. Підемо з кінця. Однозначно неправильна відповідь D, тому що незалежне тестування зазвичай може бути значно дорожчим, тому D нам не підходить, так? Далі, ну, відповідь C. Незалежним тестувальникам все одно, чи буде проєкт успішним, чи провалиться. Так? Тобто це така психологічна пастка якась, що взагалі-то, згідно з відповідно, як принаймні правилами етичними, тестувальники повинні бути зацікавленими в тому, щоб якомога якісніше виконати свою роботу і допомогти проєкту. Тому варіант C теж однозначно неправильний. Так? Далі, незалежні тестувальники повинні визначати процеси і методології, які використовуються. Ну, звісно, вони повинні визначати процеси і методології, які використовуються. А що інші тестувальники, наприклад, які працюють всередині команди на проєкті, вони не повинні визначати процеси і методології? Повинні. Тому це, ну, не зовсім правильна відповідь. B не зовсім підходить. І тому однозначно правильна відповідь тут це A. Незалежне тестування є більш ефективним у знаходженні дефектів. От, це правильна відповідь. Ну, звісно, можна тут сперечатися з приводу ефективності, тим не менше, на думку ICQB, це правильна відповідь. Із наявних варіантів вона найбільше підходить. От таким чином. Тобто A це правильний варіант. І ми майже закінчили. Залишилось всього два питання. Отже, which of the following is among the typical tasks of a test leader? Keeps tests and test coverage hidden from programmers. Develop system requirements, design specifications and usage models. Handle all test automation duties. Gather and report test progress metrics. Що з наступного типових завдань? Що з наступного? Which of the following? Вибачте, що з наступного є типовим завданням тестового лідера, так можна сказати, тестового менеджера, керівника групи тестування тощо. Отже, варіант A, як підтримує тести і тестове покриття, яке приховується від програмістів. Розробляє системні вимоги, специфікації і моделі використання. Це про тестового менеджера, так? Не підходить. A однозначно
взагалі якийсь такий приховують показники покриття від програмістів. Да? Ну, звучить як повний маразм, вибачте. B теж нам не підходить. Далі, ну, зрозуміло, чому це не парафія визначення, чисто виключно визначення як в системних вимог написання специфікацій і юзач моделей. Тестовий менеджер може приймати участь безпосередньо певну і допомагати, але він безпосередньо не займається розробкою. Він скоріше як помічник, як консультант може виступати, який вкаже там на можливі певні проблеми і допоможе вдосконалити, але це вже більше про системного архітектора мова йде. Тому тут B не підходить. Це неправильна відповідь. Отже, A і B неправильні варіанти. Далі, нам тут кажуть C handle all test automation duties. Тестовий лідер виконує всі обов'язки з автоматизації тестування. Це теж неправда, так? Це не тестовий лідер, це тестувальник робить. От, ну, там може бути команда з тестової автоматизації, але це не роль тестового лідера і не його обов'язки. Звісно, що правильна відповідь – це збір, відповідно, і звітування про як метрики, про прогрес тестування і про показники цього прогресу тестування, проходження тощо. Тому тут правильна відповідь D. І залишилось у нас останнє запитання. 31. Which of the following factors is an influence on the test effort involved in most projects? Що з наступних факторів впливає на тестові зусилля, які задіяні в більшості проєктів? Отже, the departure of the test manager during the project, unexpected long-term illness by member of the project team, the quality of the information used to develop the tests, geographical separation of tester and programmers. A, це у нас як departure, як відхід з проєкту тестового менеджера або під час тестового менеджера, або, ну, departure це можна трактувати, можливо, як звільнення з команди або від'їзд кудись, так, тощо. Тут різні варіанти трактовки прикладу. Ну, скажімо так, від'їзд тестового менеджера під час проєкту, можливо так сказати, хоча тут може матися на увазі і те, що тестовий менеджер залишає проєкт, так. B, неочікувана довготермінова хвороба члена проєктної команди. Далі C, якість інформації, яка використовується для розробки тестів. І D, це географічне розділення тестувальника і програмістів. Так? Далі, що тут у нас ще раз питається? Що з наступних факторів впливає на тестові зусилля в більшості проєктів? Так? Ну, тут, звісно, таке питання з підступом. В принципі, тут можна сперечатися. Тим не менше, ну, тут, скажімо так, influence on the test effort involved in most projects впливає на тестові зусилля в більшості проєктів. Тут, в принципі, ну, від'їзд тестового менеджера. Тестовому менеджеру, якщо ми говоримо про певну фірму, так, можуть знайти заміну. Може бути сіньор-спеціаліст, який тимчасово візьме на себе обов'язки, і це не призведе до суттєвих наслідків для тестових зусиль. Тому тут, ну, звісно, це дискусійне питання, але я, в принципі, намагаюся показати логіку ту, яку, можливо, закладає STQB, от, при виході на правильну відповідь. Далі, неочікувана довгострокова хвороба члена команди, одного члена команди, так? Тобто теж один член команди захворів, це, звісно, погано, але ми можемо, в принципі, знайти заміну або зробити реелокацію його роботи,
і теж виконати. Тобто, по суті, його бюджет, його час буде перерозподілений на інших членів команди. Тобто, в принципі, тут теж може бути певне збільшення тестових зусиль, але якщо ви ефективно спрацювали, зреагували на ситуацію, то, скоріш за все, незначний, так? Незначний буде ефект на тестові зусилля. Далі, якість інформації, яка використовується для розробки тестів. А оце вже таке дуже масштабне питання. Якщо ми використовуємо неякісну якусь інформацію для підготовки тестових кейсів, то наші тестові кейси можуть виявитися якими неадекватними, нерелевантними, і у нас просто буде неефективно побудована робота, і нам всі ці тест-кейси на основі такої неадекватної інформації, низької якості, доведеться переробляти. Логічно. Тому сі може призвести до дуже суттєвого збільшення тестових зусиль у більшості проєктів. Ну і географічне розділення тестувальника і програмістів. Це може викликати певні організаційні проблеми, але знову ж таки за ефективного менеджмента, збільшення таких тестових зусиль, тестових витрат, воно буде теж мінімальним. Тобто з наявних відповідей найкраще підходить відповідь сі, тому що на більшості проєктів, якщо розроблялися тест-кейси на основі низькоякісної інформації, такі тест-кейси нерелевантні, неадекватні, і це призведе до суттєвого, величезного такого ефекту для тестових зусиль. По суті, доведеться робити подвійну роботу і тощо. Тому тут по оцінці ефекту так найбільше підходить відповідь сі. Звісно, що кожна з цих ситуацій може призвести до збільшення тестових зусиль, так? До збільшення витрат на проєкті, але найбільший ефект буде від відповіді сі, тому вона найбільше підходить. От таким чином відповіді A, B і D є неправильними. Сі – правильна відповідь. От, в принципі, все. Ми з вами розібрали низку тестів по п'ятому розділу. Сподіваюсь, було більш-менш корисно. Сподіваюсь, ви не занудилися. Можливо, занадто багато деталізації. В ряді тестів, звісно, ви можете сперечатися з моїми, скажімо так, поясненнями. Ну, це моя суб'єктивна, скажімо так, логіка. Ви знаєте, що я помилки робив під час тесту, тим не менше, пасрейт я набрав. Я не хизуюся цим, 85% це посередній результат. Мої колеги, як я вам розповідав, на цьому тесті набрали і 96, і 98 балів з можливих. Тим не менше, 85% це, теж не можна сказати, що це результат, за який соромно. Тобто це нормальний, в принципі, результат. Логіка моя суб'єктивна. Тим не менше, я спробував її пояснити. В ряді з цих запитань, які я пояснював, я робив помилки. В принципі, це деякі з тих запитань, які я вам показував, це якраз були запитання на іспиті. І якраз, скільки, здається, я зробив 5 чи 6 помилок під час тесту. Якраз це десь і виходить, що, по ідеї, це як я рахував, коли вже робив, так би мовити, аналіз результатів свого іспиту, де найімовірніше я зробив помилку. Ну і ці пояснення, відповідно, мої колеги цю логіку мені надавали, тому це запозичена логіка. Тим не менше, я сподіваюся, більш-менш зрозуміла вона, і хоча вона і суб'єктивна, і я можу погодитись з тими аргументами, які ви будете наводити. Ви бачили, що є, знову ж таки, тести, де однозначно ви вийдете на правильну відповідь дуже швидко. Є тести, в яких вам доведеться працювати методом виключення. Є тести, в яких вам доведеться аналізувати і обирати найбільш підходящу відповідь. І вони, звісно, є суб'єктивними і можна сперечатися. От в таких тестах трохи складніше. Тим не менше, я нагадаю вам, що пасрейт на цьому тесті 90%, 9 з 10 кандидатів здають цей іспит з першої спроби. Якщо ви опрацювали
сіла в оси, потренувалася з тестами, з ймовірністю 90% ви цей іспит складете без проблем і наберете pass rate. От таким чином. В принципі, на цьому все. Як завжди, підтримуйте ЗСУ і до наступного відео.